Вітаю всіх глядачів телеканалу. Настав час підвести інформаційні підсумки. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Пріоритети міста, соцзахист та медицина. Міжнародні ворота, новий перехід з Румунією, розвиток садівництва, перспективи галузі. Чистий четвер, передвеликодня підготовка. Фестиваль писанки, мистецька традиція. Міські обранці Мукачева розподіляли мільйони на соціальний захист та на закупівлю медичного обладнання. Такі рішення приймали у Чистий четвер на засіданні ради. Загалом на сесії розглянули півтора десятка питань, з якими вас ближче ознайомить Артур Іванчо. Одне із основних питань – соціальний захист. Депутати внесли зміни до програми додаткового соціального захисту мукачівців на 2016 рік. Як результат, фінансування програми збільшено з 5 до 7 мільйонів гривень. Кошти виділятимуть на соціальну підтримку малозабезпечених жителів Мукачева, самотніх малозабезпечених літніх людей, малозабезпечених інвалідів першої та другої групи, будинків сімейного типу, а також інших громадян і сімей, які опинилися в надзвичайних життєвих ситуаціях. І внаслідок матеріальної скрути не можуть подолати їх самостійно. За цей період з початку року ми допомогли майже 300 мукачевцям, які потребували дороговартісного лікування. Заяв на сьогоднішній день є дуже багато, майже 100 заяв ми приймаємо і опрацьовуємо щомісяця, тому щоб не затримувати цей процес, я би просила виділити нам ці кошти. Щодо тих змін, які відбулися, ми прибрали деякі пункти з програми, а деякі трішечки уточнили. Також депутати прийняли міську програму зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я комунальної власності на 2016-2019 роки. За словами начальника відділу охорони здоров'я міськвиконкому Любов Манзич, на реалізацію програми передбачено 40 мільйонів гривень. Завдяки цьому пацієнти не будуть витрачати кошти на дороговартісне обстеження у приватних медичних центрах, а комплексна діагностика буде проводитись в комунальних медичних закладах. Щороку виділятимуть на реалізацію програми 10 мільйонів гривень. Я бачу, багато було розмов про те, що будуть лікувати зовсім інші лікарі. Ні. Це будуть педіатри, які переходять на роботу з обласної дитячої лікарні до центральної районної лікарні. Там на протязі 2-3 місяців все було нове, гарно виглядало. Не змогли не відреагувати депутати і на проблеми пільговиків. Вони прийняли звернення, де просять Володимира Гройсмана забезпечити їм безкоштовний проїзд, а також компенсувати послуги телефонного зв'язку пільговим категоріям населення. Це є державна пільга, гарантована державою певним категоріям осіб. Утім, так сталося, що цьогоріч держава своїх зобов'язань не виконала, приймаючи бюджет на 2016 рік, не було передбачено державної субвенції на ці видатки. Тому місто досі не компенсовує витрат перевізникам і не компенсовує Укртелекому кошти, які ми повинні були компенсувати за рахунок державних грошей. Ну і, звичайно, несподіванкою стала відставка заступника міського голови Віталія Гільтайчука. Він написав заяву на звільнення за згодою сторін. Його змінив Едуард Барчій. За 31, проти 2, утримались немає, голосували проти. Рішення прийнято. Вітаю, Едуард Васильович. Віталія Гільтайчука звільнили 24 голосами депутатами міської ради. Один проти, 6 не голосувало. Едуарда Барчія затвердили на посаді заступника міського голови 31 голосом депутатів. 2 проти, 3 не голосувало. Заява Гільтайчуком написана за власним бажанням і датована 28 квітня. Мукачівський міський голова Андрій Балога подякував йому за плідну роботу на посаді, а також на закінчення сесії привітав всіх із прийдешнім святом Великодня. Чопські прикордонники дозволили словацьким підприємцям нарубати лісу у прикордонній смузі на 20 мільйонів гривень. Співробітники СБУ викрили керівників одного з підрозділів, які сприяли масштабній вирубці лісу. Підприємцям зі Словаччини прикордонники видали 2 так звані санітарні квитки для розчищення смуги лінії держкордону. Бізнесмени за бездіяльності 2 підозрюваних значно перевищили необхідні обсяги вирубки. Деревину, у тому числі цінних порід, вони контрабандою переправляли через кордон. Ну, на них було виписано, я не знаю, чи безпосередньо Чопський прикордонний загін, чи підприємці, чи по договору підряду то ліс вирубувався. Але Чопський прикордонний загін мав право той ліс вирубувати. В результаті виявилося, що вони зрубали більше на 2600 кубометрів.
Закарпаття продовжує тісно співпрацювати з сусідніми державами. Так, у Тячівському районі планують відновити пропускний пункт на кордоні з Румунією. Цього довго чекало особливо тамтешнє румунське населення, які часто відвідують країну-сусідку. Деталі розкажемо в наступному матеріалі. Контрольно-пропускний пункт у Тересві був відкритий ще у 80-х роках. Тоді через пішохідний перехід переходило до 3 тисяч чоловік. Цей перехід започаткований був у 1992 році як митний пост Тересва Рахівської митниці. Спочатку був пішохідний перехід, а з 1997 року залізничний. Проіснував перехід відносно недовго і був закритий за ініціативи румунської влади. Але, як каже голова селищної ради, кордон у Тересві мають знову відкрити. Для того треба рішення державної влади і для того треба, я думаю, немалі кошти, щоб відкрити не лише пішохідний перехід, а можна було б і залізничне сполучення між Україною і Румунією. Але це би дало ще, я думаю, поступлення в місцеві бюджети як нашого селища, так і навколишніх сіл, і звичайно, поступлення і до районного бюджету позважувалися б не лише такі будуть сказати побутові зв'язки, але й економічні зв'язки між нашими людьми, нашими підприємцями і підприємцями, які живуть у Румунії. У листопаді минулого року народний депутат України Василь Петьовка направив депутатський запит щодо організації пункту пропуску Тересва на українсько-румунському кордоні в селищі Тересва Тячівського району Закарпатської області. У зверненні йшлося дати доручення відповідним службам Кабміну вжити заходів по відновленню роботи пункту перетину та ініціювати перед урядовими структурами Румунії питання відновлення функціонування пункту пропуску Тересва. Місцеві жителі кажуть, відновлення роботи пропускного пункту мало б полегшити життя, адже з іншого боку кордону проживає багато родичів та людей з українським корінням. Я думаю, що люди будуть ходити в гості, думаю, що щось краще буде. Не так, як тепер, що таможня була, таможні не стало, все забросили, погоріло все тут, нікому нічого не треба. Відповідь, яка прийшла на той час з Кабміну Яценюка, була наступною. Відновлення функціонування вказаного пункту пропуску, визначеного угодою між Кабміном України та урядом Румунії через українсько-румунський кордон для залізничного вантажно-пасажирського сполучення, на сьогодні є неможливим внаслідок руйнування інфраструктури під час повені. Також неможливо запровадити автомобільний і пішохідний рух у зазначеному пункті пропуску через відсутність інших шляхів транспортного сполучення. Будапешт планує інвестувати 80 мільйонів євро в економіку Закарпаття. Про це офіційно заявив керівник канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Іштван Грежа на зустрічі з першим заступником міністра регіонального розвитку України В'ячеславом Негодою. За його словами, уряд Угорщини готовий надалі надавати фінансову підтримку Україні, зокрема, Закарпатській області. Це стосуватиметься вливань у розвиток регіону, а також кредитні кошти на загальну суму понад 20 мільйонів євро. І далі про міжнародну підтримку. За кошти Японії ужгородським дитсадкам закупили електроплити, м'ясорубки і електросковорідки. Загалом кухонного обладнання придбали на суму майже 600 тисяч гривень. Нове обладнання отримують 24 дитячих заклади міста. Проект реалізується в рамках японської програми безвідплатної допомоги. Військово-польові збори у Мукачівському прикордонному загоні організували у рамках вивчення шкільного предмету «Захист вітчизни», аби 11-класники мали змогу побачити, як насправді несуть службу охоронці кордону, якою технікою та зброєю користуються. Юнакам такий захід патріотичного виховання припав до вподоби. Вони розповіли про свої враження Ірині Ковальчук, а вона розкаже їх вам. 180 учнів випускних класів 15 мукачівських шкіл взяли участь у військово-польових зборах, які щорічно проводяться в рамках вивчення програми із захисту вітчизни. Вперше день відкритих дверей організували на базі Мукачівського прикордонного загону. Зведений батальйон школярів міста вишикували на плацу. Звучить гімн України, прапори державної та прикордонної служби підняті, захід оголосили відкритим. Надали слово ветерану прикордонної служби, який відповів майбутнім захисникам вітчизни про патріотизм та важливість професії прикордонників. Пограничні війська, государство пограничної служби – це робота. А от обов'язаність кожного – це бути захисником Отечества. Прикордонники продемонстрували практичні навички роботи, один із напрямів якої – співпраця з собаками. Спеціально навчені чотирилапі показали, як ведуть пошук вибухових і наркотичних речовин та порушників кордону. Мета, по-перше, значить, це патріотичне виховання молоді. Тут сьогодні зібралися всі випускні класи мукачівських шкіл. Значить, ті, які в майбутньому будуть приймати для себе рішення, чи
призвані військовослужбовцями строкової служби, чи піти військові училища, чи заключити контракт, зокрема, з Державною прикордонною службою. З цією метою проводяться заходи. По-перше, ми сьогодні спланували презентацію нашої військової техніки, технічних засобів охорони кордону, дали можливість дітям провести неповну розборку, зборку автоматів. Також показуємо кімнату бойової слави Мукачівського прикордонного загону і демонструємо фільми про західний кордон і про історію Мукачівського прикордонного загону. Для демонстрації зброї та техніки школярів розбили на 6 груп, яким прикордонники проводили міні-заняття по 25-30 хвилин. Цікаво дізнатися щось нове, побачити нові види зброї та мобільну техніку, яка є на озброєнні нашої прикордонної служби, досить цікаво. До цього не бачив таких пристроїв, як цей автобус. Це стало новинкою для мене. До цього тільки отримував тільки теоретичну практику. Сьогодні вже і практично вивчаємо зброю. Це, я розумію, що це важливо для нас, так як ми майбутні захисники нашої країни, і кожен має це знати. Необхідність проведення таких військово-польових зборів відмічають і директори шкіл. Предмет захисту вітчизни вивчається в школі 2 роки, це 10-11 клас, як підсумковий етап військово-польові збори. Військово-польові збори закріплюють ті знання, які учні отримують під час вивчення окремих тем. Це є перший день навчань військово-польових зборів. Тут знайомляться з матеріальною базою, з технічним оснащенням, з озброєнням, а також проходять психологічну підготовку, тактичну підготовку учнів. Краще один раз побачити, зробити, пощупати, ніж 200 раз побачити. Військово-польові збори – це перший етап підготовки юнаків до призовної підготовки та військово-патріотичного виховання у освітніх закладах. І спільно проводяться, починається і для дівчат. Це вже вдруге ми проводимо такі навчання для дівчат на базі 3 шкіл. Це номер 1, ЗОШ номер 2 і ЗОШ номер 13, де буде з дівчатами зустрічатися представники лікарні, закріплювати з ними знання. Другий етап практичної підготовки майбутніх захисників вітчизни – вогнева підготовка, стрельби на військовому полігоні, третій – фізична підготовка. Ужгородським магазинам та МАФам заборонили вночі торгувати алкоголем. Відповідне рішення було прийнято одноголосно на засіданні міського виконкому. Таким чином, торгівля алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом відтепер заборонена з 23:00 до 7:00 години ранку. Це стосується стаціонарних об'єктів торгівлі, МАФів, магазинів та кафетеріїв. А от за ресторанами право торгувати алкоголем вночі залишили. На Закарпатті знищено понад 1 мільйон акцизних марок. Утилізації підлягали марки, що не можуть бути використані через невідповідність нанесеної на них суми акцизного податку, сумі, визначені з урахуванням чинної ставки акцизного податку на дату розливу продукції, повернуті суб'єктами господарювання та ті, які зберігалися в фіскальному сховищі. Перед знищенням акцизних марок комісія провела їх інвентаризацію, після чого вони були спалені. На Закарпатті відбулись загальні збори новоствореної асоціації «Укрсадпром». На ній садівники із усієї України обговорили глобальні питання функціонування галузі, яка для нашого краю має високий пріоритет. Також у рамках заходу учасники розглянули чимало інших актуальних проблем – та шукали нові можливості розвитку галузі. Про них ми і розкажемо вам далі. Потреба часу та недостатня увага з боку влади до проблем українського садівництва змусила провідні підприємства України об'єднатися та створити асоціацію «Укрсадпром». Об'єднання товаровиробників України садівничого напрямку дуже актуально. Без об'єднання, без того, щоб почула наша влада, почула, можна вийти на міжнародні ринки. Нам необхідно було створити цю асоціацію. Так само асоціація допомагатиме технологічному супроводі проєктів, допомагатиме вийти на торгівень, проводитиме сертифікацію продукції, яка буде вхожа або яку можна реалізовувати на міжнародні ринки. Географія учасників охоплює всю Україну. Присутні садівники розглянули ряд актуальних проблем розвитку садівництва в Україні, яких на сьогодні вдосталь. Специфіка нашої галузі – це капіталоємність нашої галузі, це трудові ресурси, це збут продукції, реалізація. Проблем дуже багато і хотілося б їх
хоча б поетапно, постепенно, цивілізовано якось нам вирішувати. Брак належної підтримки з боку держави для садівничої галузі в першу чергу означає відсутність української продукції на прилавках магазинів, левова частка яких сьогодні імпортується з-за кордону, зазначають садівники. Через це садівництво в Україні не може конкурувати з європейськими країнами, у яких діють спеціальні програми підтримки фермерського господарства. Це, у свою чергу, також впливає на економічну ситуацію в країні, зокрема відсутності робочих місць. Робота в саду – це робота дуже багатьох людей. Ну, скажімо, 50 гектарів саду – це плюс-мінус 200-250 робочих місць. А якщо ми говоримо ще про переробку, це ще плюс 200 робочих місць. 50 гектарів саду – це, в принципі, до 400 робочих місць. Провести збори асоціації саме на Закарпатті його члени вирішили не випадково, адже найзахіднішу область називають раєм для садівництва. Для підтримки галузі цього року обласною радою було виділено 3 мільйони гривень. Зокрема, тільки на Ужгородщині діють три потужні плодорозсадники. На даному етапі у нас лише на Ужгородщині є три плодорозсадники, які вирощують саджанці. Це досить багато, я вважаю, тому що не кожна область може цим похвалити, а не то, що один якийсь невеличкий, такий як Ужгородський район. Тому і я вважаю, що це є і перспектива для наповнення бюджету і створення робочих місць, і в принципі це збагачення наших людей, тому що це тепер дуже серйозне значення має для цього. У підсумку засідання учасники асоціації «Укрсадпром» розробили та затвердили звернення до вищих державних органів стосовно термінового реформування садівничої галузі, яку сподіваються здійснити спільними зусиллями. Закарпатець намагався завести з Угорщини крадений «Мерседес» класу «Люкс». Його затримали вночі на КПП «Захончоп». Співробітники угорської поліції виявили, що транспортний засіб знаходиться у розшуку на території Чехії. Поліція зазначає, що в першу чергу підозру викликала висока вартість автомобіля, який планували завезти в Україну. Чоловіка затримано, розглядається питання про арешт. В Ужгородській ЗОШ номер 2 відкрили кабінет для вивчення угорської мови. Клас обладнаний всім сучасним шкільним приладдям та відповідними підручниками. І вже майже рік півсотні дітей вивчають чи не найскладнішу у світі мову. Про їхні успіхи розкажуть мої колеги. Рік навчання угорської мови для п'ятикласників Ужгородської школи номер 2 не минув дарма. Діти навчились рахувати, читати, знають, як пояснити, що їм потрібно. Угорська мова, якщо щось трапиться, то можна буде поїхати в Угорщину і побачити новий світ. Мені дуже потрібна угорська мова, бо ми з батьками часто їздимо в Угорщину. То я на змагання їжу, то за покупками. Іноді ми приїжджаємо в Угорщину, тату потрібна допомога, щоб їх зробити. Щоб розказати, скільки то. Наразі в школі мову вивчають 48 дітей, на наступний рік охочих ще більше. Тож іноземні партнери школи днями облагородили кабінет угорської мови в школі. Цей клас створений для зміцнення дружби між двома народами. Тісна та плідна співпраця свідчить про те, що Угорщина хоче допомогти закарпатцям. В Ужгороді є ще кілька зацікавлених шкіл, які теж хочуть впровадити вивчення мови. Уряд Угорщини радо вітає цей проект і готовий надалі працювати з школами області. Співпраця угорських партнерів та другої ужгородської школи триває не перший рік. Вивчають мову як другу іноземну. Це пілотний проект не тільки в області, а й в Україні. На сьогоднішній день навчання йде за програмами і за підручниками, які підготовлені угорською стороною, які пройшли відповідну акредитацію і сертифікацію в інституті при Міністерстві освіти, відповідна структура, яка дала добро на використання цих підручників. Якщо все складеться гарно, то планується вже 108 чоловік, які будуть вивчати іноземну мову. Тобто ще додається 3 групи. Мультимедійна дошка, приладдя, нині в кабінеті є все для належного вивчення мови, та й це не все, запевняють партнери. Угорська сторона підтримала цей проект і дала можливість знайти школу наших сусідів Сабасат Марбельської області, це гімназія в місті Нерідгаза. Буде скоро укладений договір, скажімо по секрету, і наші діти будуть їздити туди, а їхні їздити сюди. Варто додати, цілком можливо, що найближчим часом кабінети угорської будуть не тільки в Ужгородській школі номер 2, а й в інших школах області. Останні 4 тижні, які в народі ще називають чистим, надзвичайно важливий день у циклі перед великодньої підготовки, адже саме сьогодні варто очищатися. Вірники роблять це і духовно, сповідаючись, і фізично, прибираючи житла та омиваючись.
А от священики в Ужгородському кафедральному соборі, як це свого часу зробив Спаситель, омивали ноги один одному. Звідти свій репортаж продовжить Тетяна Легеза. Останній четвер Великоднього посту знаменує завершальну підготовку до Пасхи. Цей день у народі ще називають чистим або живим. Адже саме цього дня, щоб показати чесноти віри, Ісус Христос омивав ноги своїм учням. Цей обряд залишився і понині у християнських звичаях. У церкві це здійснюється так, що головуючий, а це є єпископ, він омиває ноги своїм священникам. І я кажу, що це може зробити кожен вдома головуючий, який може зробити чистоту, а чистота є тоді, коли ми пробачаємо. Однак не лише у церковних стінах проводять обряд омивання ніг. Священнослужителі радять провести його і вдома. Всіх тих, хто би хотів пережити дійсно страсний четвер, не лише відвідати богослужіння, що дуже буде будуючим, але вдома зробити таку річ – відкрити Євангеліє, прочитати, як це робив Христос, це описує Євангеліст Іван, умивання ніг, і потім голова родини, якщо це батько, помити ноги своїй дружині, своїм діткам. Мушу сказати, що воно є будуючим. Кожного року ми це вдома робимо, в нашій родині. І відтак ми відтворюємо те, що зробив Христос не лише в храмі, а в нас вдома. Для вірян четвер перед Воскресінням також має неабияке значення. Окрім служби у церкві, містяни вдома мають і свої традиції, яких дотримуються саме в цей день. Звичайно, йде підготовка, оскільки завтра вже є свято Великодня п'ятниця, то йде підготовка до цих пасхальних свят, є відповідно, десь щось і чистимо, десь і щось прибираємо, відповідно, ну і готуємо всіх своїх членів сім'ї для того, щоб вони відповідно висповідалися, якщо хто ще не сповідався. І може, і ще інші якісь там маємо такі невеликі, ну це вже побутові речі. Це відпущення гріхів, перш за все, і збирається вечором 12 Євангелій, це життя Ісуса Христа, Його страсть, Його дорога з четверга до Воскресіння неділі. Сьогодні печуться маленькі такі булочки, називається, щоб роздати, котрі потребують цього. Також варто зауважити, що всі необхідні домашні приготування християни мають встигнути зробити до Страсної п'ятниці. Адже наступні дні – це час для причастя. Великодній кошик, який закарпатці традиційно збирають, аби посвятити у церкві, цього року подорожчав. Проте відмовлятися від традиції краяни не збираються, краще будуть заощаджувати на чомусь іншому. Що входить до пасхального набору та скільки коштує пасхальний кошик, розкаже моя колега. З наближенням Великодня закарпатці готуються до святкування, неодмінним атрибутом якого є формування пасхального кошику. Від цієї традиції родини відмовитись не готові, а от його вміст залежить від сімейного бюджету. На мукачівських ринках передпасхальна метушня. Побоюючись зростання цін, люди поспішають заздалегідь придбати традиційний продукт, який споконвіку кладуть до Великоднього кошика. 40 гривень у кілограм. Торжочок помади, де було люди гроші маленько мають, не мають гроші. А підійматися не піднімаєш, бо людей немає на базарювати порожній базар. Купують у камери, кладуть вдома. Не зросла і вартість курячих яєць. Коливається від гривні 30 до гривні 40. А от на м'ясо, без якого жоден закарпатець не уявляє святкування Великодня, ціна таки трохи зросла. Сьогоднішнього дня зросла на 3 гривні. В середньому шовдар 95 гривень за кілограм. Сало 32 гривні у нас. Свіже. Копчене – 45. Ціни на такі продукти, як макарони, олію, рис, які не менш важливі при підготовці свята, поки що, кажуть продавці, не зросли. А от зелені свіжі овочі вже подорожчали на кілька гривень. Крім гречки, більше нічого не зросло. Майонез стоїть на місці, рис теж, навіть ще впав на 50 копійок. Макарони теж на одному місці. Олай теж. Фірми постійні, одно й те саме вони дають. І перспективи на те, що буде ще підніматися, ціна немає. Тож, аби зібрати великодній кошик, гаманець середньостатистичної закарпатської родини схудне на мінімум 300-400 гривень. Незважаючи на ціни, кожна господиня готова заощаджувати на чомусь іншому заради традиційного святкування Великодня. Сам кошик 120 гривень, а що в ньому, то це ще буде побольше. Це, звісно, в інших країнах, за границею ціни уміншають, а в нас
наши все продавцы цены поднимают, как вроде бы нам тоже добавляют к этим праздникам деньги. Это очень дорого, кошек дорогой будет. Сколько залишится с пенсии, бо треба услуги заплатить, лекарства купить, а все остальное на еду больше немає, не хватает. Ведь кошек будь обов'язково. Уже краще не зимок кусочок хліба, там кусочок молочка, кружечку не вип'ємо. В зависимості від бюджету сімейного, небагато. Рівень 700-800. Тисячу гривень. Скільки треба, стільки потратити? Ми рахували, ну тисяч дві. А от від традиційних застіль більшість смукачівців відмовляються. Мотивують, бракує коштів. Гостей не плануємо, бо немає грошей. Менше, ніж 2-3 тисячі п'єш. Приватний підприємець, так що поки що заробляю. А якщо б на державній роботі робити, нічого. Котрий рік ми вже не цей, і ми людей розуміємо, і люди нас розуміємо, і вони не будуть, скоріше всього, до нас приходити, тому що, ну, свято родинне. Сядемо за столом, посидимо, і на тому. Головне, щоб ми були в помислах чисті, щоб ми це признавали, а що буде на столі, вже як вийде. В Іршаві відбувся фестиваль писанкарства. Його традиційно проводять напередодні Воскресіння. І головна родзинка дійства – встановлення великоднього дерева. На створення пасхального символу працює малеча та бажаючі. Потім результат спільних зусиль виставляють у середмісті. Паралельно відбувається і виставка-продаж. Все бачив мій колега, він і розповість більше. Уже традиційно Іршавська міськрада провела четвертий фестиваль, приурочений Великодню. Близько 150 вихованців з гуртків районного будинку дитячої творчості, будинку культури та станції юних техніків протягом 2 годин виготовляли писанки за допомогою різних технік. Квілінг, витинання, шкрябанка, оздоблення бісером. Так виглядають сучасні великодні атрибути. В місті Іршава проходить вже традиційна на протязі 4 років акція. Присвячена вона відродженню і наших традицій, наших надбань, пращурів, батьків. Сьогодні тут представлені наші 3 позашкільні установи. Це станція юних техніків, будинок дитячої творчості і станція юних туристів. Роботами вихованці оздобили великоднє дерево, яке протягом святкових днів знаходитиметься у центрі Іршави. Поряд з ним розташовані 2 великі писанки. Одна з них – найбільша писанка Іршавщини, виготовлена з ініціативи міськвиконкому. Інша – авторства Івана Кутубея, керівника районного будинку культури. Цього року я вирішив зробити щось таке масштабне, щоб, ну, ще такого в нас майже в районі не було. І я вирішив виготовити оцю таку писанку. Розмальовували її викладачі шкіл мистецтв. У нас є 8 шкіл мистецтв. Це викладачі образотворчих відділів шкіл мистецтв. Громадяни міста мали змогу не тільки подивитись на роботи юних вихованців, але й допомогли компенсувати затрати на матеріал. В цьому році ми вирішили, що кошти, які дітки отримають від проданих своїх власних писанок, вони використають на закупку наступних матеріалів для наступних творчих робіт. На центральній площі міста учасники фестивалю та наймолодші міські жителі, всі вихованці міських дитячих садочків отримали солодкі подарунки від народного депутата України Павла Балоги. Дякуємо. Дуже чарівні роботи, дуже гарно, видно, що дітки дуже старалися. Це вже вчетвертий цей фестиваль, і я думаю, що потрібно проводити кожного року, щоб діти показували дійсно свою роботу. Дякую, що нам довіряєте і дізнаєтесь про події в краї саме від нас. У студії для вас працював Юрій Павлишинець. Бажаю тільки приємних новин і до наступних випусків.